Доброго дня. Сьогодні ми продовжуємо нашу розмову з приводу проєктування, реалізації та експлуатації криптосистем. Сьогоднішня наша розмова, тема нашої сьогоднішньої лекції – це криптографічні системи для побудови захищеної комп'ютерної телефонії. Розглянемо чотири питання. Це перше – загальна характеристика систем комп'ютерної телефонії як об'єкта захисту, які особливості є у захисту, криптографічному захисту мови. Це протокол більш старий захисту мовної інформації H323, це сучасні протоколи SIP, і це загальні відомості про системи Skype, Viber, WhatsApp. Переходимо до першого питання. Ви знаєте, що система телефонії, система закритої телефонії, можна будувати принципово двома різними шляхами. Перший шлях, коли ми працюємо з аналоговим сигналом, як з аналоговим сигналом, незважаючи на те, що ми його можемо кодувати, да, як бінарний поток, да, але алгоритми обробки його є принципово як алгоритми обробки аналогового сигналу. Це так звані скремблери. Що робиться в скремблері? Це ваш мовний сигнал, який є аналоговою функцією, ділиться на частини, і з цими частинами відбуваються перестановки, а іноді заміни. Як правило, перестановки. Тобто скремблювання – це перетворення бінарного потоку без фактично без цифрового кодування сигналу, переводу в цифру, як такового. І маніпулювання з такими показниками мовного сигналу, як амплітуда, частота, фаза. Вони так і зводяться іноді. Частотно-часові перестановки. Який недолік є у скремлюванні? Ну, по-перше, вони мають невисоку, як кажуть, тимчасову стійкість до криптоаналізу, тому що варіантів перестановок, як правило, простір перестановок варіантів є, він є невеликим, невеликої потужності. По-друге, зберігається особливість мовного сигналу, і при детальному аналізі ми можемо його відтворити. Принципово іншою стійкістю мають криптосистеми, мають системи захищеної телефонії, які працюють з цифрою, тобто принципово перетворюють сигнал з аналогової форми на цифровий поток і вважають цифровий поток як звичайний вхідний текст криптосистеми. Які особливості, по-перше, з точки зору користувача цих систем, і, по-друге, з точки зору характеристики самих відкритих текстів. Ну, давайте розглянемо питання з точки зору користувача цих систем. І так, з точки зору користувача систем, в 2010-2011 року у нас ще були системи, які встановлювалися тільки на комп'ютери. Це були системи,
які встановлювалися на мобільні ISDN, звичайні телефони, і зв'язувались з комп'ютером, і системи чистого телефон-телефон. Ну, ви пам'ятаєте ще картки Arlo, да? От, які так можна було купляти і використовувати для міжнародного зв'язку, да? Але фактично там відбувалося що? Що відбувалося з'єднання з комутаційним вузлом, да? І потім з'єднання між комутаційним вузлом і на сьогодні, така традиційна класифікація є давно історією. Тобто практично зникла традиційна, да, практично зникла традиційний підход до телефонної мережі, принаймні в мегаполісі. Да? Люди масово відмовляються від стаціонарних телефонних апаратів або надають їм інші якихось властивості. І практично ми виходимо на рівень смарт-термінал, Тобто от з 2014 року ми фактично вийшли на оцей перший класифікації цю першу картинку смарт-термінал, де ми маємо просто захист мовної інформації, яка перетворена в цифру. Тобто на сьогодні це отак, з точки зору користувача. Тобто, з точки зору користувача це просто спеціалізована програма на смартфон. Тому що навіть традиційні GSM термінали, вони вже відійшли до нього. Тобто, ви бачите, дуже швидко це розвивається. У 10-му році про це тільки мріяли, да? Пройшло 7 років тільки, 7 років, і повністю змінилася інфраструктура зв'язку. Що стосується основи тих мереж з комутацією пакетів, які зараз є транспортними мережами для будь-якого типу даних, в тому числі мультимедійних даних, в тому числі до мовної інформації, до відеоінформації. Фактично, ми зараз говоримо не просто про систему комп'ютерної телефонії як мовної інформації, а про відеотелефон. Про відеотелефон теж. Про що писали фантасти тільки, і що з'явилось, відеотелефон з'явився і був огроменним і дуже коштовним 60-ті роки того сторіччя. Пройшло менше ніж 30 років, і зараз відеотелефон є звичайним додатком на навіть бюджетному смартфоні, повністю змінилося. Але не змінилось те, що якщо розглядати стек протоколів TCP/IP, да, то і мовна, і відеоінформація є специфічною з тої точки зору, що нам на транспортному рівні потрібна мінімізація часу затримки досилки пакетів. Менше ніж 150 мілісекунд. А от з точки зору гарантованої доставки пакету, нам це звичайні телефоні, звичайні відео, передача відеоінформації, вона є не дуже важливою. Ну, чому? Тому що як мовна інформація, так і відеоінформація, вона є надлишковою, дуже надлишковою. І тому кінцевий користувач, тобто кінцевий користувач функції за рахунок власних очей і власних вух, да,
нівелює ті помилки, які вносяться на в каналі зв'язку. Але не зовсім так, коли це є захищена комп'ютерна телефонія. Да? Тому будь-який спосіб захисту інформації, на який використовує UDP, TCP протоколи, він погіршує стан з ненадійністю передачі мовної чи відеоінформації. Тобто, якщо поганий канал зв'язку ще може витягнути відкриті розмови, може витягнути відкрите відео, то і коли ви знаєте, ви застосовуєте такі програми, як Viber, да, як WhatsApp, то вимоги до каналу зв'язку різко підвищуються, тому що коли поганий зв'язок, він просто рве повідомлення, є суттєві затримки, луна в передачі інформації. Тому з метою компенсації у цих всіх негативних властивості відкритого тексту були запропоновані протоколи, які є надбудовою над протоколом IP, над протоколом UDP і або TCP. Це перше, H323 рекомендації, які визначають набір стандартів для передачі даних з мультимедіа даних мережами пакетної комутації. Потрібно зважати на те, що H323 це не один протокол, це є родина протоколів. І навіть зараз в нових протоколах СІП H323 продовжує використовуватись як протокол сигналізації, тобто передачі службових даних для протоколу SIP. Цей стандарт визначає 4 основних компоненти, які разом з мережевою структурою дозволяють проводити як двосторонній зв'язок, так і мультимедіа конференції. Ну от повний протокол, повний стек протоколів є на цьому слайді. Ну, бачите, що основу, да, його все-таки складають ті протоколи, які надбудовуються над UDP протоколами, так, над UDP протоколами стек. Це протоколи кодування звуку, це протоколи кодування відео. Це протоколи управління терміналами, вони базуються, бачите, на TCP теж. Тобто протокол дуже давно створений, дуже дійсно добре розбудований. З нього можна застосувати окремо оці протоколи кодування мови, які мають самостійне значення, які мають самостійне значення. Що уявляє собою термінал згідно кінцевий пристрій згідно H323? Це або персональний комп'ютер, або деякий автономний пристрій, який виконує якесь мультимедійне застосування. От стек протоколів, ще раз кажу, з них виділяється вже 711 кодек для кодування мовної інформації. І деякі кодеки, які ви теж знаєте, наприклад, MPEG кодек, 261-263 кодек для аудіо та особливо відео, преобразування відеопотоку. Які є принципово типи пристроїв H323?
Це є шлюзи, які не є необхідними пристроями, а використовуються тільки тоді, коли є міжстандартний обмін між терміналом, який підтримує теж 323 і інші мережі. Є так званий гейткіпер, який виступає в якості центру обробки викликів мереж в своїй зоні відповідальності. І теж є не обов'язковими компонентами мережі. І сервер, який призначений для організації відеоконференції. Але ми перейдемо до розгляду більш сучасного протоколу. Це протокол SIP, який розроблений спеціально для передачі звуку, голосу над стеком протоколу IP, але може бути і застосований для передачі текстової, мультимедійних даних. Наприклад, для таких даних, як швидкий обмін повідомленнями, відео, ігри та інші сервери. Які принципи було закладено при розробці цього протоколу? Перше, простота. Тобто цей протокол включає в собі тільки 6 основних функцій. Незалежність від транспортного рівня. Це дуже важлива відміна його від 323 протоколу. Тобто, дивіться, він може використовувати і протокол UDP, і протокол TCP, ATM, і будь-який інший протокол. Інша – персональна мобільність користувачів. Тобто, де б ви не були, де забезпечується, практично, де є інтернет, да? То там цей протокол повинен бути масштабовим, повинен бути застосований. Наступне – це масштабованість. Оскільки мережа інтернету у нас допускає довільну модернізацію і масштабованість, то ця мережа повинна дозволяти легко збільшувати кількість елементів. Наступна властивість – це протокол може бути легко розширений для виконання нових послуг. Наступна – це просто природня така вимога, щоб інтеграція в сучасні протоколи була б легкою. І взаємодія з іншими протоколами, службовими протоколами сигналізації. Я вже казав, що він може використовувати в якості протоколу сигналізації аж 323. Якщо порівняти цей протокол з протоколом аж 323, то SIP більш простий, на відміну від аж 323-му, структуроване відношення запитів та відповіді. Це протокол без станів, який тим самим дає можливість реалізовувати легку відмовостійкість, відновлення при відмовах, і інші можливості більш гнучкої обробки мультимедійних даних порівняно з аж 323. І один, і другий протокол, вони не є тільки мовними протоколами, вони є протоколами досить універсальними. Що застосовується для забезпечення безпеки протоколу SIP? Питання безпеки присвячений окремий розділ стандарту RFS 3261
І шифрування сигнального трафіку управління станами, управління пристроями, що використовує цей протокол, можливо на транспортному вже рівні із використанням протоколу TLS, протоколу SSL. От. Є окремий стандарт SIPS, який накладає додаткові узгодження щодо безпечної передачі даних. І для шифрування мультимедійного контенту може застосовуватись спеціальний протокол SFTP. Трохи більше про нього. Він визначає профіль транспортний протокол реального часу, і він призначений для реалізації функції шифрування, встановлення цілісності повідомлень, захисту від заміни, як для з'єднань точка-точка, так і для з'єднань, що використовують відеоконференції. Він реалізований в такому лідері, у таких лідерах ринку, як Cisco. І всі режими захисту є опціональними, крім автентифікації. Для шифрування сигнальної інформації, тобто те, що управляє сеансами SIP, застосовується, як вже казав, TLS-протокол. Для шифрування мовної інформації SRTP-протокол. SRTP і ZRTP є різними способами шифрування потоку RTP. Принципова відмінність між ними в тому, що SRTP використовує протоколи зовнішні для встановлення загального ключа шифрування інших параметрів безпеки, а ZRTP безпосередньо є частиною його частиною є протокол обміну ключами, який визивається спочатку обміну RTP-пакетами. Практично в якості бази, основи для обміну ключами, застосовується протокол Diffie-Hellman. Ну, на цьому слайді стисло розглянуто різні режими встановлення і використання протоколів SRTP, ZRTP при зв'язку між різними абонентами. І для шифрування медіапотоку в протоколі SRTP застосовується стандартний алгоритм AES в режимі лічильника, або режимі шифрування з обратним, зворотним, вибачте, зв'язком. Для підтвердження цілісності повідомлень використовується або алгоритм гешування HMAC SSH, визначений 2104, який потім зменшується до 80 або навіть 32 бітів для коду, який включається в кожний пакет і використовується SRTP протоколом для контролю цілісності. Ну і переходимо до
найбільш легкого питання, да, краткого спису обзору властивості тих систем комп'ютерної телефонії, які є на сьогоднішній день і які ви повинні більш глибоко досліджувати на лабораторних роботах. Ну, Skype, да? Був незалежним програмним повідомленням, програмним застосуванням, а потім викуплений компанією Microsoft, існує в деяких декількох варіантах. Да? Skype for Business, з яким Microsoft вже бере гроші, да? І є Skype, клієнтська частина, який може до цього часу використовуватись як всіма абонентами. На момент своєї появи нема чіткого алгоритму криптографічного, тобто він був не описаний, цей алгоритм шифрування, і не був доступний в відкритому розгляді. Зараз відомо, що в Skype використовується AES-256 в режимі лічильника, використовується для транспорту ключів RSA 2048, SSH1 і підпис 9796-2. Це не в режимі тіньовому, а в режимі цифрового підпису з додатком. Дуже широка географія щодо програмних платформ. Не є прив'язаним до будь-якого облікового запису, тобто має свій власний обліковий запис, так? Для користувача. Тобто не є таким застосуванням, як зараз ми подивимось, які прив'язані до телефонного номеру або прив'язані до облікового запису. Microsoft намагається зараз його прив'язати до засобу Microsoft, ну так, до облікового запису Microsoft, але це є не обов'язково. Тобто головна відмінність наразі Skype від інших, що він має власний обліковий запис, да, який ніяк не пов'язаний з іншими вашими пристроями, да, і тому в цьому випадку він забезпечує максимальну анонімність. Але відомі чутки про співпрацю компанії Microsoft, тісну співпрацю компанії Microsoft з правоохоронними та розвід родиною Сполучених Штатів Америки, воно підірвало довіру, assurance, да, до використання цієї системи. Тому зараз вона стрімко втрачає свої позиції. Тобто вона була найбільш широко вживаною, да, серед користувачів, але поява таких систем, як Viber, Signal, WhatsApp, практично витісняють її з ринку і витіснили для багатьох платформ. Але вона існує. Одна з лідерів безплатних програмних забезпечень для запису комп'ютерної телефонії. Я думаю, що ви продовжуєте її користуватися. Система Viber. Система Viber – це приклад, скажімо, рішення, яке швидко витіснило всіх конкурентів за рахунок тільки одної дуже вдалої ідеї. Ідея була прив'язка, ізначально вона орієнтувалась на користувачів смартфонів, і ідея була в тому, що прив'язка ідентифікатора до вашого номера телефону, а також до ваших контактів, які вже існують у вашому телефоні. Це забезпечило дуже стрімкий рост її популярності. Вона набула самого широкого вжитку.
і підкреслили не за рахунок своїх якихось властивості, якості там мовної інформації чи системи, вдалої системи обміну повідомленнями, а за рахунок от такої одної ідеї. Була, ви знаєте, розроблена на теренах СНД, по чуткам білорусами, да, разом з українцями, потім продана вендору в Японії, да, і зараз підтримка її здійснюється японськими, японськими фірмами. Що стосується захисту інформації, значить, є певні проблеми, деякі проблеми з захистом інформації, коли проходить етап ініціалізації, і тому є інформація про те, що вона вразлива саме на цьому етапі, на етапі обміну, первоначальному обміну ключової інформації. Використовується end-to-end шифрування, яке використовує збереження особистого ключа на терміналі користувача, це теж є дуже добре. І, наприклад, в Скайпі, знаєте, да, там він не зберігається, він там дуже хитро виробляється, частина його виробляється і є опорні, скажімо так, опорні центри сертифікації в Європі, в Америці, і там трошки по-іншому. Тут простіше з одного боку, а з іншого боку дуже погано, що він зберігається повністю на пристрої користувача. Алгоритм обміну ключами ЄСІ Діффі-Хейлман. Алгоритм шифрування власний Salsa 128-біт і протокол, який ми з вами розбирали, да, сьогодні, SRTP. Зараз Viber повторює свою ж історію, втрачаючи позиції порівняно з системою WhatsApp, з іншими новітніми системами сигнал і інше. Для WhatsApp характерно те, що він використовує Jabber і забезпечує шифрування на основі алгоритму AES і основі алгоритмів захисту від специфічних мікроатак, які нам дуже відомі, які ми з вами розбирали на протязі і курсів криптоаналізу, і курсів криптографії. Тобто спеціальний захист забезпечується від мікроатак. В останній час з'являються новітні системи, месенджери і Telegram, і, я вже згадував, Signal, інші системи. Вони відрізняються між собою практично сервісами безпеки. Тобто, наскільки довго зберігаються повідомлення, які відправляються між користувачами. Чи відправляється мовний трафік кудись там, скажімо, на зовнішні ресурси. І таке інше. Ну, практично зараз ці є системи, ці всі є приблизно однофункціональними і приблизно одного рівня якості надання послуг. Дякую за увагу. Які будуть до мене запитання?